Кожна команда-учасниця складалася із трьох спортсменів. Вони виявляли найкращих у повітряному бою у трьох класах – двох юнацьких та одному дорослому. У підсумку перемогу в загальному заліку здобула команда Черкаського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді у складі Сергія Кравчука, Вадима Блащука та Олександра Скворцова. Друге місце у станції юних техніків міста Умані. Третє посіла Христинівська районна станція юних техніків. Що стосується результатів індивідуальної першості, то в двох із трьох класів перемогли черкащани. Сергій Кравчук став першим у класі моделей F2D «Калільний», а Вадиму Блащуку не було рівних у класі F2D «Дизельний». А в класі моделей F2I з об'ємом двигуна 1,5 кубічних сантиметри перше місце здобув представник Умані Ярослав Троян. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Новини.